У зону АТО вирушила чергова зміна батальйону «Суми». Цей підрозділ був створений для забезпечення охорони громадського порядку та для попередження будь-яких провокацій із боку сепаратистів. Скільки військових увійшло до його складу, міліція не говорить, як і про місце їх дислокації та термін відрядження. Утім, командир загону запевнив, особовий склад забезпечений необхідним спорядженням та готовий до виконання службових завдань. Готові всі, підготовлені і фізично, і практично, і морально. Едем поддерживать ребят морально, разговаривать с ними, беседовать, проводить с ними всякие тренинги, если это потребуется. Будем поддерживать моральный дух наших мужчин.